нас в студії. У нас в гостях Михайло Худзик, президент обласного благодійного фонду «Центр Добриня», армія СОС «Хмельницький». І Ірина Худзик, це віце-президент обласного благодійного фонду «Центр Добриня», армія СОС «Хмельницький». Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! З вами будемо спілкуватися про допомогу, тому як ви, та як ви активно волонтерите, як активно включаєтесь в процес допомоги Збройним силам України. І хочу розпочати нашу з вами дискусію стосовно того, що сьогодні 162-га доба війни. Ми продовжуємо боротися, ми даємо значної відсічі окупантам, зокрема Збройні сили України. Але тим не менш, давайте все ж таки поспілкуємось про те, як впродовж цих 162 днів видозмінювалась допомога Збройним силам України. Прошу. Справа в тому, що цифра названа 162, я би для нашого фонду війна почалась набагато раніше. Ми це все розпочали з перших днів 2014 року, коли було захоплення Криму і почалось вторгнення на Донбасі. От, працювали з тих пір. І хочу сказати, що воно йде хвилями, ці процеси. Дуже багато допомоги в 2014 році наш фонд не встигав обробляти ці всі. У нас було понад 130 чоловік персоналу, і робота, як то кажуть, вистачала на всіх. Потім згодом зменшились потреби Збройних сил і зменшилась наша робота. Були такі часи, де нас було зовсім мало, але ми працювали, не переставали працювати. До 24 числа нас було порядку 10 чоловік, які продовжили весь цей час працювати. От. З початком активної фази, чи як сказати, повномасштабної війни, як ми називаємо ще, ми згуртувалися, підтягнулися наші старі кадри, скажімо так, і нові, як то кажуть, однодумці, і розпочали нашу роботу дуже активно. До 7 бусів було і дуже багато людей відгукнулися на наші всі прохання через Фейсбук, через Вайбер. Всі наші запити, які ми подавали, буквально протягом години виконувались. Тобто було необхідно там плівка для бліндажів, тут за рулонами несли плівку і так далі, і так далі. Тобто робота велася активно. Далі воно згодом пішло в своє русло. Тобто два-два з половиною місяці активної такої волонтерської роботи. Потім все стало в русло. Ті, що мали нагоду, допомагають і по сьогоднішній день. Дехто тоді було дуже погано з роботою. Всі підприємства, деякі припинили роботу, і всі були залучені до волонтерства. Зараз люди пішли в звичному режимі працювати на свої підприємства, і замість, допустимо, волонтерської допомоги, вони надають нам кошти. Ну, робота продовжується. Я б не сказав, що волонтерський, якийсь спад волонтерської роботи. Це нормальне явище, тому що є фаза активна, і потім йде стабільна фаза. Ну, стосовно взагалі там допомоги українців, і ми бачили про те, є такий певний парадокс, тому що активність громадян начебто стає меншою, тому що коли ти спілкуєшся з волонтерами, з волонтерськими організаціями, вони зазначають, що там певний час був якийсь більший сплеск, так як ви, зокрема, також кажете про те, що було більше людей, які включалися в ці процеси, які допомагали. Зараз всі говорять про те, що от спадає ця інтенсивність допомоги, але тим не менш там 4 байрактари зібрали за кілька днів, так, до фонду «Притули». Армія дронів також доволі швидко зібралась. І зараз я більш ніж певний, якщо там «Притула» оголосить новий збір на 1 мільярд гривень, ну там не 4, а умовно 5-6 днів, і знову ж таки ми зберемо. Як взагалі, як це працює? Чому так відбувається? На вашу думку. На мою думку. По-перше, люди повиходили на роботу в контексті того, що менше, нібито менше допомагають. І життя стало трошки дорожчим. І тепер люди не такі суми великі можуть вкладати в допомогу армії. Але разом з тим вони це роблять. І коли людина розуміє, що його 10 гривень, 5 гривень допоможуть, і буде мир і спокій, вони дають і цих 5-10 гривень. Той самий «Притула» сказав, що найбільший приток коштів прийшов саме по 50-10-20 гривнів. Не тисячами, а саме так. І ми українці. Нас, пробачте, так просто не взяти. Якщо говорити зараз про ту допомогу, яку запит на яку дають військові, що це, що найбільше необхідно на фронті? Тому що там умовно місяць тому, і я думаю, в принципі, зараз так само, там найбільша потреба залишалась в автівках і тепловізорах. Зараз яка ситуація?
На жаль, ситуація не змінилась, тому що на сьогодні автівки, чи це течики, як вони їх називають, чи це позашляховики, не знизились, тому що вони, ну, як умовно кажуть, вони одноразові. Тобто вони до першого бою. Був навіть такий випадок, що ми один течик тут підготовили, заправили, відправили на схід, і в ту же ніч при бомбардуванні він вийшов зі строю повністю. Тобто вона не відпрацювала години на, як то кажуть, на Збройні Сили, вона була знищена. Тому потреба дуже велика. Ви знаєте, що і фонди великі, такі як «Притули», як Петра Порошенка, фонд теж працює з автомобілями. От. І, наскільки я знаю, по Хмельниччині це захист. Більше вже 30 автомобілів, можливо, я помиляюсь, вони там більше займаються цим. Тобто автомобілів дуже багато народ України купує, відправляє, але потреба в них не зникає. Так само не зникає потреба в оптиці. От буквально сьогодні були потреби на прибор нічного бачення, є на біноклі, на тепловізорі, на таке все інше. Потреби завжди є. А чи є якась взагалі там, до прикладу, дефіцитність цих товарів? Тому що якщо ми говоримо про автомобілі, то там вже навіть певні європейські країни зазначали про те, що у нас там вже от майже все вивезли і все майже пішло сюди на фронт до України. Чи якщо говорити про тепловізори, про оптику, про біноклі, чи є якийсь певний дефіцит в плані цих товарів? Значить, в основному деякі товари можна ще знайти в Україні, але є моменти через ці додатки, замовляють і в країнах Європи, і воно приходить. Ну, напевно, більше дефіцит – це гроші, чим оптика. Гроші просто важче назбирати, чим достати ту чи іншу річ, яка потрібна на фронті. Люди не мають змоги вже донатити? Ну, я думаю, що важко. Важче стало. Набагато важче стало донатити і збирати ці певні суми. Раніше і довіри було більше. От людина, не волонтер, просто оголошувала, що вона збирає на тепловізор, і їй кидали суми, і вона буквально, бо були такі випадки, що ну, до нас приходила жінка, яка для чоловіка збирала, вона за 3 дні зібрала необхідну суму для тепловізора. А друга дівчина для брата збирала. І теж в неї це вдалося. Зараз це, напевно, неможливо, вже більше йде довіра до тих фондів, яким довіряють, до тих організацій. І вже так, я думаю, проста людина, яка просто оголосить збір на щось, напевно, не відгукнуться так в такому обсязі, як раніше. Я маю на увазі лютий чи березень. Якщо говорити, зокрема, про певні труднощі з приходом, зокрема, за кордон, товарів із-за кордону, так, навіть тієї ж самої оптики, чимало там на початку широкомасштабного вторгнення було нюансів із митницями. Так, умовно, всі ми пам'ятаємо про те, що угорська митниця там не пропускала товари, виймали самі пластини із плитоносок, так, із безпосередньо із бронежилетів. Чи є зараз якісь наразі проблеми із митницею, чи все ж таки все працює як має бути? Ну, проблеми виникли 30 червня, коли відмінили нульове розмитнення, і багато залишилось автівок, які хотіли розмитнити, і щоб вони працювали в законний спосіб для Збройних сил України, залишились між небом і землею, як то кажуть, не зайшли на митну територію України. Це був такий момент. Але є дозвіл на те, щоб автомобілі завозились для військових частин, як гуманітарна допомога, тобто без розмитнення, і зараз це діє. Якщо вона є лист від військової частини, і вона безпосередньо йде у військову частину, і там буде поставлено відповідний облік. Тобто в цьому проблем на кордоні немає. Тобто жодна машина не залишилась, всі доїхали, відповідно, які мали доїхати, всі доїхали до цього. Без розмитнення вони всі відправляються на цих, як раніше назвав, на євробляхах, вони йдуть всі на передову і там працюють. На початку були проблеми з розмитненням чи перевезенням бронежилетів. Я знаю, що пару каміонів стояло на кордоні, їх не пропускали в Україну. Але це питання вирішено на міждержавних рівнях, і зараз проблем з шоломами і з бронежилетами жодних немає. Забезпечення йде повне. Якщо повернутися до 24 лютого, тоді насправді багато факторів були, які вказували на те, що все ж таки висока була ймовірність тоді, що розпочнеться широкомасштабне вторгнення, і воно таки розпочалось, але люди відмовлялись в це вірити, і умовно, це знову ж таки, запрацювала тоді тероборона, тобто там закликали до того, аби вийшли, записувались там до лав територіальної оборони. Тоді почалися там факти про мінування будівель критичної інфраструктури і якісь тому подібні такі речі, які вказували на те, що це ж таке широкомасштабне вторгнення відбудеться. Чи готувалися ви якось до 24 лютого і з якими емоціями прокинулись? Прошу.
ну, весь світ знав, що 24 лютого буде війна. Так як наш фонд не припиняв своєї роботи з 2014 року, в нас були запаси їжі, води, і всі ми пригадуємо той самий момент, коли в перші дні не можна було купити ні поїсти, ні звичайної води, і ми дякуємо тим людям, які приносили в перші дні їжу, воду. В нас навіть хлопці були, які брали оті великі 20-літрові бутлі, ходили до водокачки, набирали і в руках приносили ті, таскали ті бутлі, щоб ми хлопцям передавали, щоб вони мали змогу пити. Пане Михайло, ви як розуміли, що буде війна? Були підозри, чи все ж таки, як і більшість, вірили в те, що нічого не розпочнеться? Дивіться, я почну з того, що я кадровий військовий зі стажем 28 років, полковник запасу. І дуже часто моніторю всі ситуації, і для мене було ясно. Я не хочу сказати, що я якийсь пророк чи ще щось, але аналізуючи всю цю ситуацію, яка складалася, всі ці навчання в Білорусі, в Росії, які розвертання медичних частин, запас крові там організовувався в російській армії, це було очевидним і очікуваним. Для мене так. Я тільки чекав, от вночі я чекав сигналу, коли це відбудеться. І 24-го числа я прокинулась. Як в цій пісні, ровно в 4 утра нам... 24-го числа я прокинулась від того, що чоловік мене розбудив і сказав, почалося. Було дуже жутко. Я не знаю, я не можу передати словами ті емоції, розгубленості. Не знала, що робити. Тим паче, що були новини, що вже під Києвом, це взагалі потім, було... Потім, коли навіть з'явилися новини, що вже в Києві, то тоді багатьох стресова ситуація. Страх був, певно, у всіх. Але швидко взяли себе в руки і почали працювати. Ситуацію. Пане Михайло, ви як військовий, зокрема, я так розумію, що ви доволі часто спілкуєтесь із військовими. Що кажуть військові зараз, що казали раніше, чи змінились, зокрема, погляди самих військових стосовно цієї війни? Дивіться, я 18 років пропрацював в нашій Національній академії Держприкордонслужби, і в мене багато дуже випускників, які мене пам'ятають, знають, чи ми безпосередньо були підлеглими. І от буквально вчора я розмовляв з одним із хлопців по імені Сергій, в званні він майор. І він потрапив, був приліт, як кажуть, багато там постраждалих. Він зараз знаходиться в нашому шпиталі. Його голос, йому не треба було співчувати. Ви розумієте, що голос настільки бодрий. Просто я 300-й, приїжджайте, хочу вас побачити і так далі. Тобто настрій, люди тримаються, люди мають силу волі. Вони мають чудову силу волі. Я думаю, що багато теж з ким спілкуюсь по телефону, чи буквально вчора теж спілкувався зі своїм випускником. Він займає там посаду на сході, теж прикордонник. Все, як то кажуть, все розмірено, все спокійно, ніякої паніки. Вони вірять в те, що вони роблять. Вони знають, що вони роблять, і вірять в перемогу. Тут більше в нас сумнівів, чим на передовій. Тому що, я ще скажу фразу, недавно був день народження легендарного комбата Червня, УДА. І він при одній з поїздок на схід, я з ним зустрічався, і він сказав таку фразу, я її запам'ятав і хочу її процитувати. Він говорить, у нас все ясно, ви там в себе розберіться в тилу, нас мотивувати не треба. От ворог, от ми. Все. У нас інших мотивацій нема. Нам треба знищити ворога. Розберіться всередині зі всіма цими сепаристськими настроями, які існують деколи в суспільстві. Щодо цих настроїв, то як на мене, після того, як вибили ворога із північних територій, це, зокрема, там Київщина, Сумщина, Чернігівщина, то склалося таке відчуття, що люди начебто повернулись до звичного ритму життя. І війна десь там, умовно. Так, знову вона стала локальною. Відновилися якісь певні політичні процеси, почались певні маніпулювання. Багато хто, в принципі, там менш зважає вже на те, що в країні триває війна.
І зараз вже навіть з'являються там такі фрази, що там українські військові не зможуть відбити те місто, там, чи, до прикладу, український півострів Крим. З'являються от такі там тези про те, що зараз в Україні там немає жодних перемог. Хоча те, що ми зупинили другу армію світу, це вже є, ну, так би мовити, значним досягненням. Чи потрібно повертати людей, на вашу думку, в ситуацію стресу, як було це там 24, 25, 26, 27 лютого, коли всі думали тільки про одне, як знищити ворога і як вибити його в якомога більшій кількості? Пане Михайло. Якщо говорити, що повертати в стадію стресу, то ні. Але людей треба навіть не мотивувати, я би сказав, щоб дати розуміння, що йде війна. І без людей армія сама не справиться. От буквально теж приїхав одна людина з передової, вчора батько двох дітей, одній дитинці 5 місяців, йому дали відпустку коротку, це теж мій підлеглий. От. І він говорить, без волонтерів, без підтримки нашого народу було би дуже-дуже важко. От вся відповідь. Народу треба бути з армією. Щоб не кормити потім іншого, як сказав хтось із великих. Треба кормити свою армію. Якщо треба говорити підтримувати. Про запити військових, чи були якісь такі запити, які було от фактично виконати або не під силу, або насправді дуже важко? Так. Що це за запити? Розкажіть, пане Віталійовичу. Тепловізори, дрони. Ну, як про нашу організацію, це дуже коштовні речі. І ми... Це дуже важко. І ми шукали, хто зможе цим зайнятися, це зробити. Бо без цього ми всі розуміємо, що там дуже важко. Ночі там дуже темні ночі. І вночі ти не знаєш, на що ти можеш потрапити. Без цього. Багато хто, зокрема, каже, що дрони – це очі розвідки, а тепловізори – це, в принципі, вони багато що вирішують уночі. Так. Да. Тим не менше, якщо говорити от про вашу діяльність, починаючи з 24 лютого, так, чого найбільше було потрібно в ті дні? Це все ж таки якісь продукти харчування, бронежилети, каски? Чи потреби в цьому зараз немає, зокрема? Так? Як довго було потрібно цей інвентар, який, в принципі, мали би бути забезпечені Збройні Сили України? Я думаю, що такий був, скажімо так, аврал на все. Це було протягом лютого-березня місяця. З квітня дещо вже пішло полегшення, тому що ми відшукували навіть, скажімо так, списані шоломи, приводили їх до порядку, це кевлар темп 3000, приводили їх до порядку, і вони, вибачте, йшли на ура. Шили на них кавери, чехли, і вони йшли на ура, розумієте? Вони не дивилися, що вони там беушні, що вони там їм по 12 років. От. Все було чудово, ну, все йшло. І навіть такий момент був, ви теж може згадаєте, коли плити з ресор робили. Так. Це була не то, що це чиїсь примха, чи чиїсь якийсь такий, ну, щоб насміхатися. Це була вимушена міра, тому що в людей броні зовсім не було. Зараз в нас, от вже, як ти кажеш, ми музей робимо, наші дві плити, та їх є, що зварюваних від зіла ресор. Розумієте? Але їх неможливо носити. Вони 12-14 кілограм вони важать. Це для бійця, це для його здоров'я, це була катастрофічна вага. Зараз хочу відмітити, що броня – це зараз питання вирішено на всі 100%. Навіть був такий випадок, що погоріли, ну, після бомбардування, 20 бронежилетів вони втратили, один з підрозділів, і дзвонять, поможіть з бронежилетами. Я говорю, давайте зробимо паузу до понеділка. Це було четвер. Я говорю, давайте до понеділка зробимо паузу. Якщо ні, ми активно включаємося і закуповуємо. У нас є прекрасне підприємство «Велмет». Ми частину могли би закупити цих бронежилетів. В понеділок я зізванююся, нам все відновили. Тобто повністю відновили те, що вони втратили в бою і були забезпечені. Знову ж таки, якщо мова йде про бронежилети, про каски, то це начебто те, чим держава мала на самому початку забезпечити військових. Ну, не задавалися цим питанням? На жаль, ви знаєте, що частина бронежилетів була арештована ДБР, вони прийшли в негодність по сфабрикованим якимось обвинуваченням. Ви знаєте, генерала Марченка було звинувачено на сьогодні
справу закрили, але бронежилети прийшли в негодність. Не знаю, не пам'ятаю, яка кількість їх там була, але вона суттєва була, і вони вже непригодні були. Самі плитоноски. Вони, як то кажуть, вийшли з ладу і не принесли ніякої користі для Збройних сил. А чи бували такі історії, коли, до прикладу, замовляли там ті самі бронежилети, турнікети, до прикладу, це доволі часта історія, коли вони приходять, але вони неякісні. Вони, якщо турнікет мав би за своїм призначенням рятувати життя, то, в принципі, вони там просто обривались, обламувались і взагалі ніякої там користі за призначенням не несли. Чи були у вас якісь подібні випадки, пані Ірина? Були. Були, приносили. На початку ми не мали, ви розумієте, що ми не мали нічого, і наші майстри почали відшивати, приносити нам на тестування, і ми давали військовим, військові тестували і казали ні. Там не піде то, там не піде то, то ми казали, ні, ми з цим не. А якщо було в нас партія якось закупили, не мали дефекти, то ми їх віддали просто на навчання. Щоб вони, люди, вчилися швидко накладати сам турнікет. Там вже закрутити не дуже вийшло, але сам принцип швидкого накладання і як його закручувати, затягувати і фіксувати, це так. Да. Це, ну, вони вчились цьому. На цих, Чи можна сказати, що зараз таких випадків із тим, що все ж таки бракований якийсь певний товар, можливо, там тепловізори, ті самі турнікети або інша там певна амуніція чи аптечка, так, вони приходять браковані? Чи поменшало цих випадків? Поменшало. Ну, на зараз таких випадків немає, тому що от нам вдалося, навіть ми закупили партію американських катовських турнікетів, якщо це про турнікети, говоримо, ірландські турнікети в нас є, а ті, як вже сказала пані Ірина, що дешеві, вони в нас перейшли в фонд навчальної, навчальних, тренувальних. Віддаємо в «Авангард», в інші підприємства, і вони там навчаються на цих турнікетах. По іншим, ну, намагаємося підходити кваліфіковано, навіть для придбання дороговартісних тих самих тепловізорів. Є в нас пару людей, які розбираються в цьому, і ми звертаємося до них, вони говорять, ні, це краще не брати, ціна приблизно одинакова, чи там різниця там 100-200 євро, різниця, але краще взяти оцей прибор, тому що цей довго не прослужить. Так само, там, допустимо, сонячними батареями, які ми купляли. Допустимо, сонячна батарея за 2000 – це просто для телефонів. Вона не витримає інші, там, допустимо, акумулятори для квадрокоптерів, ними зарядити важко. Вже дорожчі, там, 8-10 тисяч оці сонячні зарядні станції, то вже оці, які необхідні зараз. Тобто ми стараємося не на кількість брати, а вже перейти на якість. Те ж саме, чи одяг навіть для військових теж намагаємося ті самі футболки купити такої якості, щоб вони не після першого прання вони, ну, не викидали їх, а можна було довше використовувати. Тобто краще менше та краще по такому принципу. Якщо говорити про великі благодійні фонди, то вони починають контрактуватися з певними великими компаніями або робити закупи вже там умовно з часом наперед. На 3 місяці наперед, на 4, на півроку. Чи готуєтесь зараз вже до зими, до того, що військові дії продовжаться взимку, в більш холодну пору, чи, можливо, закуповуєте вже якісь термобілизну, бушлати, якісь вже теплі речі, які необхідні будуть нашим військовим? Так. Ми готуємося до цього. Вже почали закуповлювати теплові обігрівачі. Думаємо про закупівлю буржуйок, термобілизни, так, ми про це все думаємо вже. Якщо війна на той час закінчиться, буде дуже добре, і я буду дуже цьому рада, але нам потрібно буде охороняти свої кордони. І хлопці все одно будуть стояти, і буде потреба. Ну, на жаль, там не всіх є такі умови помитися, передітися, перестирати свої речі. То термобілизна, вона буде також іти, як розходник. Серед військових немає думки того, що там до настання холодів, до початку зими активна фаза війни вже закінчиться, і ми зможемо вийти хоча б принаймні на кордони 23 лютого?
Що кажуть? Я думаю, що вони не кажуть, не роблять свою роботу. Так. Тому що таких думок немає, вони не прогнозують. Вибачте, за цей Арестович про нас прогнозує. Є відповідні люди, які прогнозують і заспокоюють людей тою чи іншою інформацією. А військові роблять свою справу. Ну, на 2-3 тижні якраз і спокою вистачає, в принципі, да. Після прогнозів Арестовича. Тим не менш, наскільки небезпечні поїздки волонтерів на фронт саме під час того, коли доставляють необхідну допомогу? Чи, можливо, знаєте, чи були випадки того, коли там певним чином обстрілювались, безпосередньо вже коли під'їжджали до позиції? Наскільки небезпечно волонтерам їхати зараз на фронт із допомогою? Особисто я не практикував багато поїздок, тому що є багато справ тут, які треба вирішувати, і їхати туди, ну, є певні люди, які цим займаються, як то кажуть, поставлено на поток. Ми співпрацюємо зараз от, в цьому питанні з захистом. Є людина, яка працює, Олександр, який двічі на тиждень їздить в різні напрямки, от, і ми через нього передаємо багато товарів. Також у нас є пільговий бонус нової пошти, там, де можливо отримати ту чи іншу допомогу. От, стараємося відправляти. Сьогодні от буквально теж людина приїжджає, їде до свого сина бусом. Ну, безпосередньо до сина, відповідно, везе всі підрозділи. Тобто ми сьогодні в 4 напрямки загрузили оцю людину, і він повіз туди. Багато випадків є, різні є випадки, і з блокпостами є якісь певні... Як? Непорозуміння. Непорозуміння є, так що і під обстріл попадає. От я вам на початку передачі розповідав про течика, який не виконав взагалі свої функції. Це волонтери ще не встигли звідти виїхати. Вони привезли течика і ночували, ну, і вибігали, в чому попало після обстрілу. І течику пішов негодність, і от вони там, причому, що там чоловік, жінка, то сім'я теж туди поїхала і попали в першу ж ніч під обстріл ракетний. Тобто випадків дуже багато різних. Якщо все ж таки повертатися до благодійного фонду, до допомоги, у вас є можливість зараз закликати хмельничан для того, аби вони доєднувались до благодійного фонду, продовжували допомагати. Так само можете казати, чим потрібно, куди звертатись, куди дзвонити, куди приходити. Пані Ірино, прошу. Так, будемо дуже вдячні за любу допомогу, саме і фінансову, і продуктами, і продукти харчування. Дуже потрібна кава. Кава дуже потрібна, мелена, щоб хлопці трохи себе будили, їм потрібно. Зараз така є потреба, якщо з продуктів, це солодощі. Також побутова хімія, вологі серветки, кошти. Ви можете приєднатися до нашої сторінки в Фейсбуці і в Інстаграмі. Тому, друзі, доєднуйтесь, обов'язково доєднуйтесь, тому що кожен, хто доєднується, кожен, хто підтримує нашу армію, він продовжує робити свій внесок в перемогу України у цій війні. Пане Михайло, прошу. Я ще хочу доповнити. 12 числа буде анонс, напевно, і в газетах, можна на телебаченні у вас. 12 числа День молоді, і центр, молодіжний центр організовує ярмарок всіх волонтерських організацій, які забезпечуючи, підтримують Збройні Сили України. Тому всіх запрошуємо 12 числа. Сквер Шевченка, центральне це коло біля пам'ятника Шевченка, буде різні організації представляти свої поробки для продажу, для благодійного збору, допомоги Збройним Силам України. Також хочу ще додати, що в нас є рахунок, можна його побачити, за адресу, ще адресу ми називали, Проскурівська, 57, бувший будинок офіцерів, зараз юридичний факультет ХУП, з правої сторони був ресторан «Містер Ло». Це наше приміщення, де ми зараз займаємося там, нам надали підприємці, ми там займаємося. От. І ще хочу, щоб ви приєдналися до такої платіжної системи, як Patreon. Так. Та, що у нас вона є, доєднуйтесь, хто бажає, через Facebook, можна через Viber, можна зв'язатися з нами і приєднатися. Там від 5 доларів, ну, це на сьогодні 200 гривень, може доєднатися будь-хто, під'єднатися і забути про цю проблему, і кожен місяць буде зніматися певна сума коштів. Тобто для американця це кава, для нас трошки це більше. Але от, тим не менш, це значний внесок. Хто має друзів в Європі, в Америці, хай приєднується до нашої організації. Все в нас прозоро, все видно на Фейсбуці, на нашій сторінці.
Друзі, що приходить, почули? Що від... йде так, на фронт. Прошу, і ще хочу подякувати всім, хто долучається, хто допомагає, всім нашим хмельничанам, не тільки хмельничанам, всім українцям і українцям за кордоном. Дуже дякуємо вам, що підтримуєте наших хлопців на передовій. Дякуємо. Друзі, тож продовжуйте доєднуватись до допомоги. Ви почули способів, варіантів є чимало. Ви можете і приходити на ярмарку, і ставати патронами, зокрема на Патреоні, або просто донатити кошти на Збройні Сили України. Тому обов'язково доєднуйтесь до допомоги, тому що повторюю і наголошую ще раз, що кожна гривня, кожних 5 гривень, кожен долар, вони роблять значний внесок в перемогу України, зокрема у цій війні. Ну, я також дякую нашим гостям, які до нас завітали. Це Михайло Худзик, президент обласного благодійного фонду «Центр Добриня», армія СОС Хмельницький, та Ірина Худзик, віце-президент обласного благодійного фонду «Центр Добриня», армія СОС Хмельницький. Щиро дякую, що ви доєдналися до нашого прямого ефіру, і щиро дякую за ту роботу, яку ви продовжуєте робити в умовах війни.